Більше року у Луцьку працює федерація «Айкідо Айкікай». Цим видом східних єдиноборств в області займаються діти і дорослі. Передати досвід та провести традиційний зимовий табір в обласний центр Волині приїхали провідні фахівці цього виду спорту з Києва, Дніпра та Львова. До Луцька прибуло 4 десятки юнаків і дівчат, але найбільше – місцевих спортсменів. Серед них 11-річний Арсен Дудик, учень 22-го НВК, та 53-річний В'ячеслав Савич, лікар клінічного пологового будинку. Я вже маю жовтий пояс і ходжу сюди для того, щоб навчитися постояти за себе. Це дуже цікаве мистецтво бойове. Воно не є агресивне, воно не є мистецтво, яке передбачає напад. Воно є мистецтво, яке передбачає захист, але не тільки мистецтво захисту, це мистецтво самовдосконалення. Я сподіваюся, що і надіюся, що насправді є, тому що дітям подобається, діти відвідують і відвідують регулярно. Це радує, тому що все-таки діти – це наше майбутнє. Тренери семінару, президент Федерації айкідо Айкікай України Василь Ганіцкевич та керівник всеукраїнської дитячої школи володар 4-го дану Олександр Андрійчук оцінили підготовку волинських учасників семінару. Всі діти прийшли з дуже великим настроєм. Они все очень внимательно тренируются, воспринимают ту информацию, которую мы даем, и они все очень способны. И у них горит огонь, самое главное, у них горят глаза. Цей семінар триватиме тиждень. У найближчих планах місцевих спортсменів – прийом міжнародного тренувального збору з цього виду спорту.